підписом директора ветеринарно-медичного об'єднання Мінського обласного центру екстремедичної допомоги інфокатастроф. Шановний суд. В зв'язку з тим, що це даний виклик є екстреним чи критичним, є відповідні нормативи, затверджені Кабінетом міністрів України постановою від 16 грудня 2020 року номер 1271, яка зазначає про те, як, на протязі якого часу відповідна служба має прибути за відповідним викликом. Крім того, чому задане було питання щодо медицини катастроф, щодо визначення відповідальної особи бригади, яка фактично є старша даної бригади, і всі члени бригади, в тому числі і водій, виконує відповідні вказівки. Тому що саме старша бригади, вона приймає рішення щодо вмикання звукових сигналів і вмикання світових сигналів при здійсненні відповідного руху транспортного засобу. В даному випадку зазначено про те, що це старший працював лікар з медицини невідкладних станів, кухар Олена Віталіївна. Ми будемо просити, на сьогоднішній день ми будемо просити про її виклик, ми будемо намагатися забезпечити наступне судове засідання виклик даної особи, однак вона знаходиться на сьогоднішній день на лікарняному. Якщо вона на наступне засідання з'явиться, то ми будемо просити її. Чи ви зараз заявили про намір викликати її? Ні, ми заявляємо її виклик. Як свідка. Да, да. Вам посприяти, що надати судову повістку? Да, дати судову повістку для того, щоб вона... Підтримуєте свого захисника, суду ми задовільнити даного питання. Чи? Ну, це питання... Чекайте, я підпишу, підпишіть, будь ласка. Воно справді було. Ну, така копія, звісно, була.